Не слышно, мне пульт не работает. До пульта. Ось цей пан вже самісінького ранку під воротами ринку. Чоловік прийшов за батарейками, не працює телевізійний пульт. Хоч і у групі ризику за віком, ані натовпу, ані коронавірусу не боїться. Певен, здоров'я дозволяє ризикувати. У мене другий розряд по спорту. Ви що думаєте, 30 разів від пола віджимаюся на руках. Ризикувати власним здоров'ям чоловіку насправді не доведеться, адже відповідно до рішення влади міста, вслід за речовим на карантин закрився і Овочевий. Тож наразі тут пустка. До карантинних заходів на Хмельницькому Овочевому поставились досить серйозно. На кожних воротах замки і, власне, ось такі от вивіски. А коли відкриють? Може, завтра? До завершення карантину ринок навряд чи почне працювати. Хмельничани кажуть, це незручно. М'яко кажучи, негативно. Того, що все одно людям же щось треба їсти. Насправді купити продукти в Хмельницькому і без базару геть не проблема. Ось ця панянка, до прикладу, останнім часом на ринок ні ногою. Все необхідне купує у магазинчиках. Стараюсь пользуватися, знаєте, магазинчики, які палатки. Что не надо заходить в помещение, что называется, через окошко. Тем более у нас на выставке этого хватает. Есть уже свои точки, где я знаю, какие продукты, какой свежести, какой вкусности. Крім того, зізнається панянка, геть на усі ринки наразі зачинено. Возле ріку базарчик. Він працює, риночок? Працює. До слова, і поруч із овочевим ринком також можна скупитися. Через дорогу відчинені й активно торгують ковбасні кіоски. А у вас що, карантинні дії? 69 гривень. А от вас не лякає, що у вас ковбаса прямо на вулиці не запакована? Взагалі люди будуть їсти, хтось може начхав. Мені нічого не лякає вже. Якщо продавці спокійні, то ця панянка геть не вітає купівлю продуктів, так би мовити, з рук. Я на вулиці взагалі не беру. От ці, що стоять вдоль дороги, бабушки, я взагалі там ніколи не беру, тому що я вважаю, що це не гігієнічно. Насправді, де купувати продукти, обирати лише вам. Усі продуктові та супермаркети наразі не на карантині. Містяни кажуть, сподіваються, після закриття Овочевого там не почнуть піднімати ціни. Адже, на жаль, зараз багато хто наживається на пандемії. В Хмельницькому, наскільки я знаю, поки нет случаїв. Дай Бог, щоб до нас не дійшло, хоча хто знає. Будемо надіятися на краще, будемо мислити позитивно. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.